В Ужгороді урочисто відкрили першу пральню кав'ярню під назвою «Булька». Цю пральню облаштували священники Мукачівської греко-католицької єпархії разом з благодійниками Карітаса. Тут безкоштовно надаватимуть послуги прийня для переселенців Закарпаття. Реагуємо на виклик суспільства. Маємо офіційно в місті Ужгороді 30 тисяч, а неофіційно є набагато більше людей. Звичайно, що ця дана установа не буде тільки для міста Ужгорода, вона також буде особливо по тих крайніх наших точках буде керівник проєкту, який буде відповідати за логістику. Звичайно, ми би хотіли, щоб то було дійсно так по-європейськи, щоб дійсно люди були задоволені нашими послугами. Це ми працюємо вперше, також це для нас такий певний досвід. Для цього у закладі встановили пральні машинки, сушки та облаштували кімнати для пресування. 12 кілограм – це велика машинка. Це якщо таке буде якесь велике замовлення, що ми можемо ставити 17 кілограм. Ці машинки у нас є від 1 кілограму до 6 кілограм. Так само сушки. Сушки – різні програми. Є сушки так само, як і речі у нас різні. Є шерстяні, є бавовняні, є синтетичні, є ще якісь делікатні. І все залежно, сушка, виставляється програма. І хвилини, скільки хвилин воно сушиться. Складаємо і видаємо готове. Поки білизна переться, її власники можуть випити ароматну каву. Готуємо каву, всі види кавових напоїв, і в нас є солодощі для всіх бажаючих. Для дітей облаштували у закладі ігровий майданчик. Все для зручності. Пані Світлана з Харкова якраз віддала на прання свої речі. 10 апреля ми виїхали, я от уже не змогла вже це все в собі держати, і вирішила, що з дочкою потрібно виїжджати. Спасати ребенка. Ми з ней 41 ночь ночевали в подвале. Сначала попали под обстрелы. Мы прятались в частном доме. Вот. И потом поняли, что там очень небезопасно. Правильно, очень удобно, я думаю, для всех мам, для всех женщин. Збір речей планують організувати централізовано через волонтерські організації. Також кожен охочий може самостійно прийти та принести речі. Скористатися за благодійну плату послугами можуть всі охочі.